Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітання всім глядачам. До вашої уваги підсумок подій 992-го дня Великої війни очима журналістів «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ». І далі у випуску ви побачите. Ракетний удар по Кривому Рогу, шахеди по Миколаєву, каби по Запоріжжю та рекордна кількість атак по Одесі. Підрив Курахівської дамби, навколишні села почало затоплювати. Степовий слалом на автобусі. Історія водія, що врятував життя пасажирів від російського безпілотника, який стежив за бусом. Ядерна небезпека від Росії та КНДР. Як реагує світ і чи є чим зупинити диктаторів? Мільйон артилерійських снарядів для України. Вже до кінця року європейські партнери мають реалізувати цю ініціативу, повідомив у відеозверненні президент Володимир Зеленський. Говорив і про зустрічі з головою європейської дипломатії Жозепом Борелем, і про фронт. Давайте послухаємо. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Ранок, детальна доповідь головкома Сирського, фронт. Передусім, це наш Курахівський напрямок, інші напрямки також на Донеччині. Уважно щодо Курської операції, там наші хлопці стримують достатньо значне угруповання російських військ, 50 тисяч особового складу армії окупанта, які завдяки Курській операції не можуть бути направлені на інші напрямки ударів Росії на нашій території. Дуже цінуємо хоробрість всіх наших воїнів, кожного підрозділу, який задіяний в цих боях. Також я хочу відзначити всі наші сили, які завдають ударів по російським базам, логістиці, тилам. Удари наших сил по російських арсеналах знизили кількість артилерії, яку застосовує окупант. Це помітно на фронті. Саме тому ми потребуємо далекобійних рішень від партнерів, від Америки, від Британії, від Німеччини. Це те, що життєво необхідно. Чим далі можуть бити наявні у нас ракети, наші дрони, тим менше реальної бойової сили буде у Росії. Провів сьогодні ставку. Кілька питань було. Основне – захист нашого неба. Є непогані результати у зміцненні ППО і будемо нарощувати відповідний досвід. Ми готуємо подальше організаційне, технічне посилення системи мобільних вогневих груп, а також роботи з дронами. Очевидний пріоритет. Була сьогодні зустріч з керівником європейської дипломатії Борелем. Наші відносини з Європейським Союзом, наша взаємодія. Дуже важлива новина. До кінця року європейські партнери мають встигнути повністю реалізувати ініціативу з постачання Україні мільйона снарядів для нашої артилерії. Сьогодні ж провів зустріч з міністром оборони Естонії. Нещодавно через російський удар шахедами по Києву був пошкоджений будинок, в якому розташована резиденція посла Естонії в Україні. Це один з численних доказів того, що нам потрібне значне посилення не лише захисту від російського терору, але й тиску на Росію заради обмеження її воєнного виробництва. Кожен шахед, кожна ракета, які використовує Росія, це в основі свої компоненти, які постачаються в обхід санкцій. В наступному санкційному пакеті Європейського Союзу важливо ударити, зокрема, по схемах обходу санкцій. Всі, хто продовжує таку торгівлю з Росією, повинні чітко розуміти наслідки. Мир завдяки силі, це в тому числі завдяки силі санкцій. Щойно говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою, привітав Анджея і весь польський народ з Днем Незалежності. Україна вдячна за всю підтримку Польщі від перших днів повномасштабної війни і по сьогодні. Незалежність і для України, і для Польщі – це сила, яка зміцнює обидва наші народи, яка може бути на 100% ефективною тільки у нашій співпраці, тільки у підтримці один одного. Польща – дякую і вітаю тебе. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава нашим людям. Слава Україні.
Цей ранок для всіх в країні почався з повітряної тривоги. Її оголосили через ризик масованого удару по Україні. У досвіта повітряні сили попередили, що ворог підняв в повітря щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95, а згодом повідомили про пуски крилатих ракет із району Каспійського моря. Перед 7 ранку загроза ракетних ударів посилилась, адже Росія підняла в небо ще й міги, але пусків не було. Це стало зрозуміло тільки о 9-й, коли повітряні сили оголосили про відбій ракетної загрози. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко попередив, що ігнорувати тривоги не слід. Ворог насправді має все необхідне для масованих атак. А імітація пусків, яку зранку здійснили росіяни, свідчить не тільки про психологічний тиск, а й про готовність до справжнього обстрілу. Член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко зауважує, що компанія змінила підхід до застосування аварійних графіків відключення. Тепер їх задіюватимуть не тільки через дефіцит струму, а й превентивно під час загрози масованих обстрілів. Сьогодні такою схемою скористалися Київ і область, а також Одещина, Дніпропетровщина і Донеччина. Всі ці регіони вже зі світлом. І хоча більша частина країни сьогодні лише чула тривогу, в Кривий Ріг ракета таки прилетіла. Попередньо відомо, що це балістика з Криму. Ракета влучила в житлову п'ятиповерхівку. Там вже 14 постраждалих. В лікарні залишаються троє людей, серед них 11-річний хлопчик. Його життю нічого не загрожує. Рятувальники продовжують розбирати завали потрощеного будинку і шукають людей. Зокрема, матір із трьома дітьми, які мешкали в квартирі на третьому поверсі. До операції залучили волонтерів-кінологів. Докладніше Софія Богуцька. Тут жили мої діти, син і невістка, і троє діточок. Син живий лишився, а жінка і троє діток під завалами шукають. Біля руїн цієї п'ятиповерхівки від ранку чатує пані Ірина. У завалах рятувальники шукають її рідних. Поруч сваха Світлана. Вона матір 30-річної Олени, яка лишилася там з трьома онуками. Наймолодшій дівчинці Уляні всього 2 місяці. Матір щодня приходила до доньки допомагати з онуками. Старший Кирюша, внук, йому 10 років. І середній Діміт, йому от в феврале було би 3 роки. У них нахожусь почти що кожен день. Тому що внучка родилась, дівчинка Ульяна, 2 місяці. Я їм кожен день допомагаю. І ночую. Я збиралася сьогодні у них ночувати, тому що у мене зять сьогодні вночі. Чергове російські терористи завдали прицільного удару по звичайному житловому будинку о 10:20 ранку. Від прямого влучання зруйновано квартири з 1-го по 5-й поверх одного з під'їздів. Спочатку місцева влада повідомляла лише про постраждалих, але згодом стало зрозуміло – під завалами зруйнованого будинку є люди. Син пані Ірини дивом вцілів, бо був з іншого боку зруйнованої квартири. Він вийшов на ту сторону, де двір. На внутрішню сторону. А жінка з дітьми лишилась на цьому боці. А от місцевому жителю Денису вдалося вивезти із поруйнованого під'їзду своїх друзів з дитиною. Каже, примчав на місце удару за лічені хвилини, бо у сусідньому з цим будинком була його дитина. Я за 4 хвилини приїхав сюди, ще навіть нікого тут не було. І забіжав до своїм кумовьям на 2-й поверх. І у них вже квартири нічого не було. Вони якраз в коридорі стояли, і я їх швидко двох і забрав. Та це жах, повний жах. Одежду, документи? Темнота, пилі. Наразі відомо про 14 постраждалих. З них 2 дітей 11 та 10 років. 4 людей у лікарні. Хлопчик 11 років у лікарні у стані середньої тяжкості. Його життю нічого не загрожує. Відразу було проведено СКТ. Голови, комп'ютерна томографія, було проведено УЗД, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога. Працівники ДСНС врятували з місця удару 5 людей. Під'їзд зруйнований повністю. Ще пошкоджені вікна у 35 багатоквартирних будинках та 11 автівок. Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств. Це балістика з Крима. Це була балістична ракета, саме тип ракети, який саме на місці події працюють фахівці, які зроблять чіткий аналіз і дадуть офіційну відповідь.
Софія Богуцька, Денис Сінегін. Програма «Вікна», СТВ. Єдині новини. 5 людей вбили росіяни цієї ночі в Миколаєві. Близько 2 години житлові квартали атакували ворожі шахеди. Один з них знищив приватний будинок і людей, які в ньому проживали. Інший поцілив по багатоквартирному будинку, де загинув чоловік. З нами на прямому зв'язку наша власна кореспондентка Луїза Єрьоміна. Вона зараз перебуває поруч з одним зі зруйнованих будинків. Луїзо, вітаю, тобі слово. Вітаю, Оксано. Після відносно тривалого затишшя від обстрілів, їх не було майже місяць, ми знову пережили трагічну ніч. За моєю спиною 4-поверховий будинок, в який прилетів один із ворожих шахедів. Квартира на горішньому поверсі після влучання безпілотника вигоріла вщент. Саме там згодом знайшли тіло загиблого чоловіка. Від удару також спалахнули і квартири по сусідству, і припарковані поруч автівки. Одну жінку госпіталізували з гострою реакцією на стрес. Від самого ранку розбирають завали і в іншому районі міста. Там безпілотник влучив приватний будинок і вбив родину. Потрощені десятки помешкань довкола. Багато людей після удару потребували не так медичної, як психологічної підтримки. На допомогу рятувальникам приїхали волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Та все ж, ви бачите, ні криші, ні двері, ні окон, все повиворачувано, все побито кругом. Ми працювали разом зі співробітниками ДСНС, там було дуже багато полум'я, було велике задимлення, ми надавали допомогу тим, хто це потребував. Всім, хто не може нині перебувати у своїх будинках, місцева влада готова надати тимчасовий прихисток. Нині ж збирають заявки від постраждалих, аби оцінити масштаби збитків і руйнувань, які ви можете побачити в моєму наступному сюжеті. Це перші кадри після влучання ворожих шахедів у багатоповерхівку. Там реакція на стрес, остра рвота. Волонтери загону швидкого реагування разом з рятувальниками та патрульними проходять кожен поверх. Постраждалим надають першу домедичну допомогу. Люди в стресовому стані, бігали поряд з будівлею, і ми одразу почали надавати допомогу. Першу медичну допомогу надавали психологічну допомогу. В ході пошуково-рятувальної операції у квартирі на горішньому поверсі, яка вигоріла вщент, знаходять загиблого чоловіка. Інші оселі також постраждали від вибуху. Біля під'їздів вигоріли автівки. Пані Наталія досі не може оговтатися від страшної атаки росіян. Окна всі розпахнулись. Я вискочила на балкон. Смотрю, я по ту сторону живу. Смотрю, четвертий этаж, не надо мной, а цугла, пламя, дым. Очень страшно, я заикаться начала. А це вже інший район міста. На місці цього приватного будинку – згарище. Тут жили одразу 2 родини. 3 людей знайшли в одній кімнаті, ще одну жінку – в іншій частині будинку. Пахнуло прямо в середину цього будинку. Середину в кімнату, там одразу 3 трупа. А у них в цій половині, от у них дім на 2 хазяїна, у них в цій половині їх було 3, вони всі мертві. А в той половині брат жив з сім'єю, у нього жена погибла, завалила. Пані Лідія мешкає по сусідству. Від страшного вибуху на цій вулиці постраждали десятки будинків, зокрема і її. Та зараз жінка прийшла до зруйнованого обійстя загиблих сусідів. Умерти тут. Были домашние животные, поэтому я пришла посмотреть и забрать их к себе. На місцях обстрілу комунальники допомагають прибирати територію від уламків. Роздають постраждалим господарям плівку та фанеру, щоб затулити потрощені покрівлі та вікна. В приватному секторі планується встановлення за допомогою громадських організацій тимчасового будинку. Всім, кому потрібно житло, ми готові запропонувати тимчасове проживання. 12 жовтня у Миколаєві оголошено днем жалоби за містянами, які загинули через російську атаку. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Авіабомбою по дитячій спальні цієї ночі росіяни обстріляли і Запоріжжя. Випустили 3 каби, що рвонули посеред житлових кварталів. Одна бомба поцілила просто по двоповерхівці. Епіцентр припав на кімнату, де спав маленький хлопчик. Його витягли з-під завалів і в тяжкому стані доправили до лікарні.
На тепер відомо про одного загиблого літнього чоловіка та 23 постраждалих, серед яких 5 дітей. В лікарнях Запоріжжя перебувають 9 поранених, серед них 4 дітей, двоє з яких – 4-річний хлопчик та 17-річний юнак – у важкому стані. З місць теракту – наші кореспонденти. Хлопець, так? Куди протонірували? Пан Микола не випускає з рук телефона, дізнається в рідних про стан 4-річного внука Михайлика. Після удару російської бомби в дитячу кімнату осі руїни малюк дістав тяжкі поранення. Там і потолок переваліло, і стінки поваліло. Внук зараз оперують, черепно-мозгова травма. Без сознання, його під обломка витащили. Ось на цих нічних оперативних кадрах скривавлена дитина у мами на руках у машині надзвичайників, що прямуватиме в лікарню. Поїхали. Лікарі обласної дитячої кажуть, стан Михайла стабільний, він на штучній вентиляції легенів. Разом із ним у реанімації 17-річний юнак. Обидва прооперовані. І вони не єдині постраждалі. Було доставлено 4 діточок. Діти з діагнозом мінно-вибухова травма віком від 4 до 17 років. Двоє дітей віком 16 років, дівчинка та хлопчик 17 років. Середньої тяжкості перебуває в травматологічному відділенні. 4 років хлопчик та хлопчик 17 років. В тяжкому стані доставлені. А це на ношах виносять дружину пана Миколи, в якої, каже чоловік, струс головного мозку. 76-річний чоловік розповідає, сам цієї ночі не був удома. Під удар росіян, окрім онука і дружини, утрапили ще його дочка і зять. Усі дорослі родичі, каже, на відміну від малюка, у задовільному стані. Піднімаємося нагору, там суцільна троща. Тобто у вас епіцентр? Так, тільки сюди основною зайшов. Поруч так само понівечені інші двоповерхівки, яким близько сотні років. У старий квартал неподалік середмістя примчали благодійники. Привезли необхідне для ремонту на швидку руч. Ліпку, тарпаулін, також ОСБ, плити для екстреного ремонту житла. Ну, по кількості це все за потреби. Тобто люди звертаються і в залежності від пошкоджень ми видаємо їм матеріали. На набережній російський кап розтрощив автосалон. Тут загинув 71-річний чоловік. За кілька кварталів – епіцентр прильоту ще однієї бомби. Авіабомба терористів рвонула. Ось вирва між гуртожитком та спорткомплексом вишу. Усередині викладачі та їхні вихованці намагаються урятувати нагороди. Пан Сергій ледве стримує сльози. Це нагороди, які вибороли наша кафедра за весь великий 40-літній час. Усі зали розгромлені. Усюди вилітіли вікна, двері. Ось так, приміром, нині виглядає тутешня баскетбольна зала. Вікна понівечені, підлога всипана уламками скла. Давно тут живете? 2 роки вже, з Оріховами. Там дід спав мій, тут я спала. І воно ж як далось. 78-річної пані Людмили з розтрощеного росіянами Оріхова пошкрябане уламками скла обличчя. Її кімната у гуртожитку непридатна для проживання. Старенька прийшла забрати ліки. Вам є де жити тепер? А нас повезли десь у гуртожитку, та хоч виберу лікарство. Тонометри валяються. Чому росіяни знову обстріляли авіабомбами житлові квартали? Жінці не втямки. Дураки вони, ті касапи. Дураки. Гади. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На Курщині ворожа армія знову розстріляла впритул щонайменше 2 українських військовополонених. На цю інформацію в ЗМІ вже відреагували в офісі генпрокурора. Розпочали розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. А омбудсмен Дмитро Лубінець вкотре нагадав, бранці завжди мають бути захищені, зокрема від актів насилля. Натомість Росія чинить черговий воєнний злочин, що порушує Женевську конвенцію та міжнародне гуманітарне право. Лубінець закликав міжнародну спільноту негайно відреагувати на кричущий злочин, щоб зупинити агресію Росії. Про черговий розстріл омбудсмен вже повідомив Міжнародний комітет Червоного Хреста та ООН. Щоправда, таке ж звернення він скеровував до цих організацій вчора. Нагадаю, в суботу в мережі оприлюднили відео, де росіяни підходять до беззбройного українського воїна, який лежить на землі. Спершу його допитують, а потім впритул розстрілюють. Факт страти теж є на відео, але ми не покажемо вам ці кадри з етичних міркувань. 125 бойових зіткнень сталося сьогодні на лінії фронту. Найгарячіші напрямки – це Курахівський і Покровський.
На передовій працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олеже, вітаю, тобі слово. Вітаю, Оксано. Ситуація на фронті тут, на Донецькому, дійсно дуже і дуже складна. Буквально кілька годин тому росіяни вдарили по Краматорську, нанесли щонайменше по його околицях 4 удари. За попередніми даними, пошкоджено зо 3 десятки приватних будинків, а також травм зазнав 16-річний хлопець. Окрім того, сьогодні в Донецькій ОВА підтвердили про пошкодження Кураківської греблі. Вода починає розтікатися по навколишніх селах. За попередніми даними, рівень уже піднявся до 1,5 метрів. Але я хочу одразу сказати, що мирне населення останні кілька-два місяці звідти виїжджало, тому там в цих населених пунктах, які підтоплюються, людей може бути зовсім, може, не бути. Ну і головне, саме Курахівський напрямок нині залишається найгарячішим. Там ситуація вкрай складна. За моїми даними, за моїми джерелами, росіянам вдалося зайти у Курахове і контролювати кілька вулиць. Окрім того, вони сунуть у селище Дальнє, їх теж там зафіксовано. Росіяни намагаються оточити себе місто Курахове, б'ють з флангів. Зокрема, активні бої відбуваються у населеному пункті Сонцівка, а також Максимівка і Трудове. Українські війська відбивають ці атаки, але ситуація вкрай складна і стримувати ворога дуже непросто. У суцільному вогні також і Покровський напрямок. Тут росіяни свою тактику не змінюють, намагаються штурмувати маленькими групками. Час від часу завозять свою піхоту на атаки технікою. Наші війська їх знищують, росіяни знову лізуть. І так це може тривати за день по 10-20 разів. Зокрема, і активно росіян знищують на Покровському напрямку десантники. Не знаю, десь стільки. 6-5, десь так. Стільки ми 20-ку кинули утром, штурм остановили. Це ну, за час десь. Ну так, да, ми не відходили звідси. Тут кожного дня відбуваються стички, як кажуть. Відповідна тактика така, що поки противник не отримає по зубам, він ну, не зупиниться. Тобто треба пару раз дати по зубам, тоді вони стануть, вони зрозуміють, що цей напрямок вони не прорвуть і будуть намагатися щупати інші. Поки вся увага сконцентрована на Покровській і Курахівській напрямок, під самим Часовим Яром теж точаться важкі бої. Росіяни не шкодують тут авіабомб, артилерії і теж намагаються закріпитися за каналом серед міської забудови. Стягують сюди техніку і, ймовірно, як кажуть військові, теж готуються до великого наступу. В основному ворог стягує техніку на незначний час, на годинку, на півгодинки, і забирають зразу техніку, бо бояться, щоб ми їх уразили, їхню техніку нашу. Також ворог наступає пішою піхотою. Це все відбувається о 4-5 ранку, так як називаємо сіряк. І вони пробують живою силою подавити нашу піхоту і нашу техніку також, і дрони наші теж. Паралельно бої точаться у сусідньому місту від Часового Яру у Торецьку. Там уже тривають міські бої. Бої тривають буквально за під'їзди і будинки. Паралельно росіяни хочуть вийти саме на трасу Бахмут-Костянтинівка і повністю перерізати нашу логістику і потім рухатися у бік Покровська. А перед цим їм відкриваються, звичайно ж, і такі міста, як Костянтинівка, Краматорськ і Слов'янськ. Серед тих, хто на Торецькому напрямку тримає оборону і щодня знищує росіян, це бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Я з ними сьогодні спілкувався і працював, зокрема, з танкістами. Нині вони працюють в переважній більшості як артилеристи, бо прямих танкових дуелей, коли виїжджають на поля і б'ють один по одному прямою наводкою, вже немає, бо доволі дуже дошкуляють ворожі дрони. І під час цього сюжету вже традиційно буде QR-код і номер карточки. Бійці збирають і просять вашої допомоги, збирають на дрони, адже без дронів нині майже нереально. Тому як
танкісти 49-го окремо штурмового батальйону «Карпатська Січ» спалюють росіян під Торецьком. Далі у моєму сюжеті. Рухалась колона противника, нам дали чіткі координати. Ми виїхали, обстрілялися, знищили колону противника. Та колона техніки росіян намагалася підвести свою піхоту для штурму турецького напрямку. Окупанти сподівалися, на світанку українські оборонці їх не помітять. Але розвідка одразу засікла, і танкіст Роман зі своїм екіпажем виїхав на зустріч. Були два влучання прямо по техніці прямій, і потім вже добивали піхоту. Після того бою сунутися технікою на бійців Карпатської Січі росіяни не ризикують. Натомість так звані м'ясні штурми влаштовують по кілька разів на день. Ворог намагається просочитись невеликими групами, по два, по три військовослужбовця. Вони просочуються максимально близько до наших позицій, знаходять якісь укриття, накопичуються там, і звідти вже відбуваються штурмові дії. Між такими штурмами нам вдається заїхати до танкістів. По дорозі спалені автівки, на позиціях не замовкає детектор дронів і постійно лунають вибухи. Каб летить. Засилля авіації, дронів змушують бійців добре маскувати панцирник. Ще два роки тому на цьому танку Т-80 їздили самі росіяни. Але наші воїни захопили його під час контрнаступу на Харківщині. І тепер російська зброя нищить колишніх власників. Нам приємно, а вони хай страдають, раз сюди приповзли. Через інтенсивність боїв вже й гармату довелося змінити. Московитів придушувати доводиться по кілька разів на день. Вранці цей панцирник теж не підвів. Стояли два транспортних засоби. Вони там зупинились, може, в Грязюці застряли, не знаю. І от по них працювали, і другий постріл вже був прямо між ними, тобто в зоні ураження. Та минуло кілька годин, і командир знову отримує наказ до бою. Екіпаж мчить до танку і починає його прогрівати. Ну що, зараз фактично прямих танкових дуелей не буває, тому танкісти в основному працюють як артилеристи із закритої позиції. І зараз вони отримали команду до роботи і готуються вдарити по ворогу. Кілька хвилин, і все навколо здригається. Танковий снаряд за лічені секунди долітає до місця призначення. Казали, ціль уражена. Посилу по дому. Ага. Це там русня, мабуть, ховалась, так? Ціль уражена. Скоріше за все. Лучше. Ну, навели на будівлю. Ага. Там вже зона ураження великого осколкового снаряду. Ага. Завдання виконано. Тобто ви ще зробили пару штук, там точно хороших наскільки. Ну, сподіваємось, що так. Цей екіпаж Карпатської Січі на фронті не так вже й давно. Та бійці не приховують. Ворог сильний і протистояти йому вкрай складно. Війна втомлює і виснажує. Але іншого вибору у нас нема. І ворога треба зупиняти. Буває тяжело, буває дуже тяжело. Бувають такі моменти, як, наприклад, зараз. Вроді би, як і не стріляють. По-разному. Тут ніколи не вгадаєш, як воно, що в діках. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти СІТВ. Єдині новини. Росіяни оголосили справжнє полювання на громадський транспорт на Херсонщині. Чи не щодня у тамтешній поліції фіксують наслідки скидання дронів по маршрутках, тролейбусах, зупинках. Наступний наш сюжет про водія соціального безкоштовного автобуса, який запустили волонтери на Херсонщині. Леонід Рябчик зміг ухилитися від російського безпілотника, що полював на його автобус. І таким чином врятував зо два десятки людей. Марія Малєвська докладніше. Над Херсонським степом сходить сонце. Село вже не спить. Треба впорати худобу і встигнути на автобус. Єдиний спосіб дістатися на велику землю. Так, тебе. Тебе, тебе, тебе. Село Чарівне зараз вже глибокий тил. Все, що було побите, відремонтували, зафарбували і відновили. Тут як піон зривався, отут на цьому взривався піон. І це все було побите. Побите, понівечене. Якось летіли, оце ж, як і господи, касети. Оце ж воно все було. Ось, дивіться. Це ж воно все побило. Чоловік якраз успів тільки вскочить отак там подвал, тільки успів вскочить в подвал, і воно тільки бах, і оце отут. Отак. Пані Ірина з чоловіком пережили тут окупацію. І це, каже, набагато страшніше
за обстріли. За місяці під росіянами вона прочитала 60 книг, бо не могла спати. Світла не було. Я брала книгу, брала свічку, ставила її собі на ноги і так цілу ніч читала. Читала, поки не був світанок. Читала, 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 і це мене спасало. Я собі абстрагувалася от до цього всього кошмару, і я жила тим, що я читала в книги. Тут замки такі. Ірина йде на автобус до райцентру, їде вже втретє лікувати зуби. У таких селах, як це, люди не мають більшості елементарних сервісів. Аптека, банкомати, лікарні, пенсійний фонд, паспортний стіл, перукарня. І транспорт сюди жоден не ходить. Тож ось такий запущений гуманітарною організацією безкоштовний автобус для прифронтових, прикордонних та деокупованих місцин – справжній порятунок. Вибух був десь тут. Ось тут трошки цятки лишились, та і все, позакрашувані вже. Це Леонід Рябчик показує, наскільки близько вибухнув російський дрон. На таких соціальних маршрутах він працює водієм вже не перший місяць. Сам херсонець пережив окупацію. Переважна більшість його пасажирів, каже, літні люди. Наняти машину – це дуже дорого з нашого населеного пункту. Це коштує 1200 з людини, а коли пенсія у людей 3000, то нереально. Через постійні обстріли, через ось такі розбиті дороги регулярні перевізники вийшли з цих маршрутів. Автопарки за окупації росіяни розграбували. Комерційно це нерентабельні рейси. Контингент здебільшого пільговики, а ризики величезні. Усе узбіччя в ось таких червоних табличках проміни. А за громадським транспортом тут, на Херсонщині, росіяни полюють посилено. Жінка тут сиділа, то вона перша побачила. І вона побачила, кричить, дрон. Ну, а там далі вже, як сказати, далі я працював вже на адреналіні. Те, що встиг, те зробив. Може, Бог поміг, не знаю. То, що я утік від нього, ушов в сторону, він скинув вибухівку. Потім дівки зреагували зовсім по-другому. Всі притихли і все. Я тільки встиг крикнути. А тепер моліть Бога, щоб не було другого дрона, бо другого я не втечу. Лиш потім почав обрисовувати, що могло статися. От у мене повний автобус, дівчаток, кому за 60. Загалом у нас від початку повномасштабного вторгнення вже більше 50 епізодів з тим, коли впівдрони ганялися за нашими, в тому числі, соціальними евакуаційними автобусами. Дрони камікадзе ганялися, впівдрони робили скиди по цим транспортним засобам, або були атаковані транспортні засоби артилерією і різними засобами ураження. Через це не кожен перевізник хоче їздити. Програма соціальних автобусів починалася ще до вторгнення на Донеччині та Луганщині. Зараз проєкт довелося розширити і сюди, на південь. Загалом ось такі безкоштовні буси, що поєднують далекі села з великою землею, курсують нині вже в 9 прифронтових регіонах і охоплюють понад 600 населених пунктів, де мешкає понад 300 тисяч людей. Ну, як вам сказати, дурак, мабуть, тільки не боїться. А хто буде крім нас? Сюди не сильно так на роботу хтось і поїде. Не спішіть, я зупинюсь, ви вийдете. Марія Малівська, Олександр Бринза, Вікна, СТБ. Єдині новини. І на кілька хвилин ще лишаємося з Херсоном. Сьогодні рівно 2 роки, як Збройні сили України звільнили місто від російських окупантів. Наших захисників херсонці зустрічали емоційно, з обіймами та прапорами. Новину про те, що місто знову вільне, люди дізнавалися одне від одного, бо тоді в Херсоні не було електрики та зв'язку. Він став єдиним обласним центром, який захопила російська армія. В окупації місто залишалося 8 місяців і таки вистояло. Як це було? Разом із херсонцями пригадує наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко, яка зараз перебуває в Херсоні та долучається до ефіру наживо. Олю, вітаю, тобі слово.
Ну, дійсно, Оксано, сьогодні всі жителі Херсона згадують, як це було. Було дійсно дуже емоційно, хоча нині не так емоційно в місті, як було 2 роки тому. Власне, сьогодні місто не велелюдне, хоча херсонці, коли зустрічають одне одного на вулиці, вони вітають одне одного зі святом, то воно невелелюдне, це так м'яко кажучи, тому що росіяни відтоді, як Збройні Сили України звільнили місто, обстрілюють його та все правобережжя з усього, чого тільки можна, і вдень, і вночі. Останній місяць це переважно, навіть декілька місяців, це переважно скиди з FTP-дронів. От сьогодні, прямо зранку, о 7 ранку, була інформація, що по Микільському, це буквально десь кілька десятків кілометрів від Херсона, було 10 скидів. Також вночі пошкодили житлові будинки у Білозерці та Береславі. Ось ці фото, які ви зараз побачите на своїх екранах, опублікувала обласна військова адміністрація. Тому мешканців області попросили святкувати вдома, де, в принципі, теж небезпечно, та були побоювані, що росіяни можуть скористатися нагодою і влучити у масові зібрання людей. І 2 тижні тому окупанти вкотре поцілили у центральну площу Херсона, в артилерію, і там прямо біля герба таке невеличке, така ямка лишилася, тож береженого, як то кажуть, Бог береже. Я пам'ятаю цей день 2 роки тому, і коли тут було просто, вся площа була в людях, які обіймали військових, які раділи звільненню, але, на жаль, ці 2 роки принесли багато і горя. Після звільнення тільки 4154 людини постраждало, серед них 600, майже 700 вже це загиблі. Усе ж місто причепурили, синьо-жовті стяги, прапори бригад, які визволили Херсон, прикрасили і центральну площу, і в'їзд у місто. Очільник області в укритті вручив нагороди тим, завдяки кому Херсонщина живе. Це і волонтери, і рятувальники, медики, комунальники. Зранку на центральній площі Херсона було безлюдно та ближче до опівдня. Тут почався такий рух, не сказати, що це флешмоб, це були скоріше люди, які хотіли і собі, і іншим показати, що вони сміливі і взагалі не байдужі до того, що відбувається в країні. Ось ця жінка, яку ви зараз почуєте і побачите, вона родом з окупованого Верхнього Рогачика на лівому березі. Вона вірить, що 999-й день, тобто через 6 днів, що він стане критичним для росіян. Ми не боїмося нічого, як українці зупиняли танки руками і не боялися, лягали під танків, не допускали їх на українську територію. Що нам бояться, що вони літають над нами? Ми не боїмося, хай стріляють навіть рядом. Перемога буде за нами. Сію, посіваю, перемогу наближаю. Що ми тут побачили? Весілля, і, скоріше за все, це от молодята спеціально його приурочили до цієї важливої для Херсону дати. Херсонці сумують за тим днем 2 роки тому, тому тоді всі вірили, що буде легше. Власне, ті, хто пережив окупацію, кажуть, що окупація, вона є страшнішою за обстріли. І ця жінка, попри 2 градуси тепла, вона вдягла вишиванку прямо на светр, прийшла на площу і розказала, от чого вона найбільше, про що вона найбільше мріє. Хто не жив в окупації, нас все одно не зрозуміє. Це було дуже, дуже важко, дуже страшно. Ми ходили на мітинги, ми зупиняли машини, нам стріляли в спину, але ми вистояли. Я дуже рада, що нас звільнили 2 роки назад. Зараз важко, але ми тримаємось. Ми тримаємось і чекаємо перемогу. Це буде саме велике свято у нас в житті. Власне, Оксана, таким виглядав Херсон, трошки порожнім, власне, дуже порожнім, більш-менш тихим. Ми вже звідти виїхали, тому що вмикатися з Херсона у цю пору взагалі небезпечно. Та все ж ми лишаємось у області і слідкуватимемо за подіями тут увесь тиждень. Дякую, Оля. Бережіть себе. Це була наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко з Херсона, який сьогодні, хоча й невелелюдно, але святкує 2-ту річницю свого звільнення від російських окупантів. А коли наші Збройні Сили звільнять всі наші міста, то частина українців, які зараз в евакуації, поїдуть додому. Сприятиме цьому і 150 мільйонів гривень, які Мінфін планує виділити наступного року для Агенції єдності українців. Як саме ці гроші використають, поки що не уточнюють. Але в уряді затвердили так званий операційний план до демографічної стратегії розвитку України.
Мета, щоб нас стало більше, а отже більше робочих рук на ринку праці. Втім, бізнес цих рук хоче вже і чекає трудових мігрантів з бідніших країн. Завозити їх уряд теж обіцяє. Тож на що можуть сподіватися біженці, які повертатимуться із чужини? Розбиралася Інна Горіненко. Чехія, Моравський край поблизу польського кордону, селище Брумовбильнице. На окраїні розташована лісопильня. Тут роблять екологічні будинки, впровадили зелені технології. Чверть потрібної електроенергії виробляють самі. З відходів деревини мають тепло, так сушать дошки і гріють цехи. На лісопильні працює Олена, переселенка з Тернополя. Попала чисто випадково до Чехії в час перші, як то кажуть, атаки на Україну. Зібрала саме необхідніше, це була сумка, рюкзак з документами, двоє дітей за руку, опинилася тут в Чехії. Олена вже вивчила чеську. Двоє її дітей ходять до місцевої школи. Українські предмети більше не вчать. Олена хоче, аби вони і далі вчилися тут. Про повернення до Тернополя не думає, хоч там стоїть порожня власна квартира. Останнє місце роботи – це було в мене салон красоти, дуже відомий на Тернополі. Такий елітний салон красоти, я була адміністратором. А так, доля спіткала, що тепер на деревообробному заводі працюю, але я щаслива тут. За даними ООН, таких як Олена, що тікали від наступу росіян, виїхало понад 6 мільйонів з України. Скільки знайшли роботу в різних країнах, достеменно ніхто сказати не береться. Відомо, що в Німеччині, де доклали зусиль до адаптації українських переселенців, офіційно працює п'ята частина. 78% це люди, котрі знаходяться або в статусі, коли вони працюють нелегально, або вони вивчають мову, або це просто діти та люди 65+. Найближчі чверть століття Європа потребуватиме до 1 мільйона трудових мігрантів щороку. Це оцінка європейських демографів. Я впевнений, що після закінчення військових дій нашими самими головними конкурентами за повернення українців будуть ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні. Зараз демографічна ситуація залежить від ЗСУ в першу чергу. Пан Олександр – один з тих, що розробляв для уряду демографічну стратегію розвитку України. Це його були пропозиції зосередитися на підтримці родин і народжуваності, як головного способу приросту населення в державі, а отже і робочих рук з платниками податків. Але, як на мене, затверджена стратегія гірша, ніж той проєкт, який був на обговоренні. На перше місце поставлена це міграція, що нібито не вимагає ніяких додаткових витрат від уряду, але може призвести до певних негативних соціальних наслідків. Негативних, на думку експерта, бо якщо й допоможе з робітниками окремим бізнесам, то створить конкуренцію з дешевою робочою силою для самих українців удома. Українці до повномасштабної війни і самі чимчикували на заробітки за кордон. Попри війну з Росією з 2014 року майже половина їхали за довгим рублем за поребрик. Інша частина, користуючись безвізом, у Європу. Її головна мета була просто заробити гроші. З 22-го року на чужину тікають, шукаючи безпеки. Але скільки повернуться, щойно загроза від росіян мине, сказати бодай приблизно ніхто не береться. Нам треба усвідомити, що нас після закінчення війни буде, ну, дай Боже, 30 мільйонів, плюс-мінус декілька мільйонів. А отже, під таку кількість громадян, пояснює Олександр Гладун, і треба буде планувати роботу освіти, медиків, правоохоронців, комунальників і виробництва. Потреби населення теж зміняться. Найперше на ринок праці повернуться переселенці з чужини і ветерани з фронту. Їхні вимоги до роботодавців теж вже будуть іншими, ніж до повномасштабної війни. На це, зокрема, вказує і Олена, яка у дві зміни гарує на чеській лісопильні. Медичне страхування – це велике значення, тому що, наприклад, ми коли вдома захворіємо, ми цілий місяць потім не маємо за що жити, правда? Тут ти, коли захворієш, ти знаєш впевнено, що ти в кінці місяця отримаєш ту свою виплату. Зміни на ринку праці, відповідальність бізнесу, як Європі, на що вже надивилися такі переселенці, як Олена – завдання уряду. Перші кроки визначає так званий операційний план до демографічної стратегії. Там треба розробити заходи з реалізації цієї стратегії на 24-27 роки. Якщо окремі заходи будуть нормально фінансуватись, то, можливо, це дасть результат. Якщо не буде фінансування, це все залишиться на папері. Не чекала планів урядовців пані Інна. Сама повернулася
вернулася додому в Бучу з Норвегії. Влада офіційно сказала, що тут, в принципі, можна знаходитися. Я повернулася зразу ж. З донькою жінка рятувалася у лютому 22-го, коли росіяни були на підступах до Бородянки, що на Київщині. В окупації загинула її бабуся. Коли Київщину звільнили, повернулася на роботу. Усе тут директорка мусила відновити заново. 15 років наче й не було всієї неполегливої праці. Якось Інна почула про грант для підприємців від уряду. За можливість миттю вхопилася. Заповнила анкету, пройшла співбесіду. Так, директорка залучила гроші на відновлення. Грантів вистачило, щоб купити нове начиння для кухні, а ще два ось такі апарати. Тому що нас все вкрали. Тож Інна тепер і сама із заробітком, і змогла повернути на роботу більшість працівників. Про вимушений виїзд на чужину згадує, ледь стримуючи сльози. Я відчувала там тіло, але душу я там не відчувала. Під кінець нашої розмови Інна зважується на пораду тим, хто так само, як вона, втікав від окупантів за кордон. Не потрібно себе насилувати, якщо ти відчуваєш, що ти всередині тут. Так, як це було зі мною. Інна Горіненко, Роман Щербаков, «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Сполучені Штати Америки підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно за президентства Дональда Трампа. Про це британський міністр оборони Джон Гіллі заявив в інтерв'ю Sky News. Він не погодився з тим, що безпека України під загрозою після перемоги республіканця на виборах у США минулого тижня. За словами очільника оборонного відомства Сполученого Королівства, США і Велика Британія – дві провідні держави, які підтримують Україну, оскільки розуміють, наскільки це важливо зупинити таких агресорів, як Путін, що починають незаконні вторгнення. Я очікую, що США залишаться пліч-опліч з такими союзниками, як Велика Британія, і стоятимуть поруч з Україною стільки, скільки буде потрібно, щоб перемогти путінське вторгнення. Про готовність Сеула до спільної зі Сполученими Штатами відповіді у разі ядерної агресії з боку КНДР заявив президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Про це інформує Reuters. Він підкреслив, що в разі нападу Сеул у тісній координації зі Сполученими Штатами завдасть негайного контрудару, використовуючи американську ядерну зброю. Воєнний союз Росії та Північної Кореї непокоїть світ, але не викликає рішучих дій. Європа засуджує, Китай відмовчується. Путін тим часом обіцяє Кім Чен Іну військові технології. Але про що саме йдеться? Про ядерну зброю? Чи влаштовується китайського генсека Сі Цзіпіна? І яка додаткова небезпека криється за відправкою північнокорейських солдатів на російсько-українську війну? Сергій Єременко розбирався. Якби декілька років тому хтось сказав про те, що українці в 2024-му воюватимуть з північними корейцями в Курській області, про цю людину, як мінімум, подумали б, що у неї немає клепки в голові. Наразі це об'єктивна реальність. Розвідка США нарахувала більше 10 тисяч громадян КНДР на Курщині. Кім Чен Ін має натомість від Путіна по 2 тисячі доларів на місяць за кожного солдата і річні контракти на 600 тисяч тонн рису. Але там є третій пункт, який значно важливіший. Йдеться про передачу Кореї сучасних ракетних технологій. Я думаю, що його більше за все цікавить цей аспект. Цю тему я обговорюю з двома дипломатами – колишнім міністром закордонних справ Павлом Клімкіним та чинним послом України в Японії Сергієм Корсунським. І Павло, і Сергій твердять, що Ін дуже зацікавлений у воєнних технологіях. Це його фетиш і запорука влади. Це розвиток космічної програми, це розвиток певних технологій, які стосуються підводних човнів. І це, звичайно, військові літаки. І за це Північна Корея готова давати все. Те, що вони нещодавно провели черговий пуск балістичної ракети, яка пролетіла 7 тисяч кілометрів, це дуже небезпечний розвиток подій, тому що ми розуміємо, що 7 тисяч кілометрів – це вже далеко. Досі вони були такі на коротку відстань і, в принципі, дуже добре контролювалося. Коли вона піднімається на 100 кілометрів вгору і летить 7 тисяч, це вже серйозна зброя. І ми розуміємо, що, скоріше,
Їм потрібні ці речі, доставки. Не треба багато ядерних зарядів для того, щоб натворити серйозної біди. Північна Корея з 2006 року і так є членом ядерного клубу. Але багато зброї, як схоже думає Кім Чен Ын, не буває. Третього пункту договору про відправку північнокорейських солдатів на війну з Україною ніхто не бачив. Але, схоже, про ядерку там не йдеться. Я не думаю, що Путін допомагатиме ядерній програмі, оскільки це фундаментальна червона лінія не тільки для там американців, а японців. Це лінія фундаментальна, дуже непроста для китайців. І на цих словах цей матеріал можна було би завершити. Передачі ядерних технологій не буде, кінець світу скасовується. Але єдиною країною, яка гарантує КНДР захист і безпеку, є Китай. Цей договір було укладено ще 1961 року, і Путіну про це добре відомо. Питання в тому, що він втягує Північну Корею фактично у війну. А якщо Північна Корея втягнута у війну і по відношенню до неї ще й Китай має зобов'язання, і тут питання в тому, чи хтось за когось буде вступатися, чи не буде. Я вважаю, що у нас з'явилася нова і дуже цікава тема для розмови з китайцями, оскільки те, що відбувається, насправді створює виклик щонайменше на перспективу, також і для китайців. Китай натомість, принаймні, поки що обрав стратегію вичікування. Не поспішати – це китайська традиція, вона продовжується вже 5 тисяч років, тому вони ніколи не будуть робити таких поспішних кроків. Я думаю, що Росія брифінгує Китай про свої кроки, але не обов'язково погоджує їх. Так само, як вплив Китаю на Росію іноді перебільшується. І Сі навряд чи може показати Путіну, умовно, робити це, а це не робити. Путін тим часом плете павутиння, яким хоче упіймати якомога більше здобичі. Його другий за час правління візит до Північної Кореї цього року – це вінець хитрого плану. Насправді, обробляти Кім Чен Ына він почав давно. У 2014 році, коли почалося все, коли Путін почав війну проти України, вони перейшли з Кореєю, з Північною Кореєю торгівлю на рублі і скасували всі борги. Все це не є, і моєї точки зору, це все не є випадково. Одночасно із активізацією воєнного союзу Росії з Північною Кореєю в Сполучених Штатах проходять вибори. Президентське крісло знову займає Дональд Трамп, а республіканці отримують більшість в обох палатах Конгресу. Китайський генсек Сі Цзіньпін у своєму вітальному слові новообраному американському президенту закликає до стабільності між двома найбільшими економіками світу. Китай не зовсім не радий тому, що відбувається. Але чи буде він робити якихось кроків, це інше питання. Це залежить від того, як буде діяти новий президент Сполучених Штатів. Герберт Макмастер, колишній радник з нацбезпеки Дональда Трампа за його першої каденції, згадує зустріч очільників США та Китаю у президентській резиденції у Флориді в квітні 2017 року. Тоді за спільною вечерею світових лідерів з їхніми дружинами Дональд Трамп в якийсь момент підвівся, припросив за те, що має ненадовго відлучитися, і вийшов з їдальні. За декілька хвилин він повернувся і продовжив бесіду. В цей момент на телефон Сі Цзіньпіна прийшло повідомлення від членів його команди про те, що щойно Сполучені Штати завдали удару по сирійській авіабазі Шайрат 41 ракетою «Томагавк». Макмастер стверджує, що ця ситуація справила на Сі Цзіньпіна неабияке враження, що Дональд Трамп ось так просто за вечерею може вийти, віддати наказ про обстріл і повернутися до свого гамбургера. Що ж, Дональд Трамп знову у грі. Рахунок відкритий. Сергій Єременко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ» для марафону «Єдині новини». Українські ветерани підкорили США. Дві золоті та одну срібну медалі вибороли наші захисники у міжнародному змаганні з пара джиу-джитсу у Сполучених Штатах. Унікальна подія, адже у цьому виді спорту команда з України на світовій арені виступала вперше і одразу ж здобула лідерство. Бразильський вид боротьби – пара джиу-джитсу – у світі вже давно себе зарекомендував як адаптивний вид спорту. Тобто такий, в якому можуть тренуватися люди з різними видами інвалідності. Саме тому це чи не найкращий спосіб реабілітації як фізичної, так і психологічної для українських ветеранів після тяжких поранень на фронті. Наша журналістка Аліна Матвійчук поспілкувалася зі спортсменами.
Це велика подія для нас, для України. У нього аж очі червоні стали. З перепугу немножко травмував парня. Українського прапору на п'єдесталі в американському Далласі могло не бути. Я в жорсткому, в дикому восторгі. Поїздка кілька разів скасовувалась, тяганина з документами, пошук грошей на квитки. Та зрештою все склалось, як і мало. Це, звичайно ж, показати, хто є українці, ж вислі, позабирали перші місця, і зараз дамо поїдемо. Вспоминав, як я лежав в госпіталі і мечтал о том, чтобы хотя бы перевернуться и лечь на живот. И вот пробел, и я уже в Америке занимаю первое место на соревнованиях по джиу-джитсу. Їхнє життя спершу перевернула війна. Усі добровольці та у кожного свій фронтовий шлях. Далі тяжкі поранення і непроста реабілітація, фізична та психологічна. Я по себе знаю, що після ранення можна дуже легко закритися в себе, сидіти з такими мислями, які там в обществі не розкажеш. Криворіжець Сашко з підрозділу «Кракен». Уламок від ворожої міни перебив йому коліно під Вовчанськом. Ногу врятувати було неможливо. З ампутацією той впав у депресію. Василь же з Волині. 3 роки тому він втілив свою мрію пробігти півмарафон і вже готувався бігти марафон на 42 кілометри, як почалась велика війна. Тяжке поранення обох ніг боєць 63-ї бригади отримав на Бахмутському напрямку. Їх теж медикам зберегти не вдалося. З протезами це ти все спочатку починаєш, тобто по-новому ти ходиш, це як мала дитина, ти вчишся ходити і все заново-заново. Спасінням для обох бійців, кажуть, стало джиу-джитсу. Через ампутацію не всіма видами, якими би я хотів займатися, можу займатися, і джиу-джитсу мене витягнуло звідти, тобто з цієї прірви, що я не займався спортом. Це розгружає тобі голову, тут а ти в колі своїх побратимів. І це чудово. Це така адаптивна штука, вона може вмістити будь-яку інвалідність. Артем – співзасновник TMS-хабу для бійців з ампутаціями. Сам білорус та воював за Україну на Донбасі ще з 2014-го. Там і отримав поранення. І ще у 21-му почав шукати підхожий вид спорту для реабілітації після ампутацій. Так і привіз з Бразилії техніки параджиу-джитсу. Джиу-джитсу, коли воно створювалося 100 років тому, це ж вид бойових мистецтв, да, який дозволяє людині, яка слабкіша за даними фізичними, здолати людину, яка не тренується цим видом спорту, але вона дуже велика. І пара джиу-джитсу – це продовження цієї ідеї. Те, що людина без кінцівок, з пораненнями, вона може перемагати здорову людину. Ми це доводимо. І так 1,5 роки тому разом з однодумцями та TMS-клубом з джиу-джитсу вони створили ком'юніті для ветеранів, які втратили кінцівки. Почали безкоштовно тренувати, а з часом їхні учні стали брати участь у змаганнях в Україні. Виступали в Україні в звичайних категоріях, тобто з звичайними здоровими хлопцями і перемагали їх, тобто з ампутаціями. Цим все сказано. А місяць тому вперше в історії команда українських спортсменів з пара джиу-джитсу вирушила на міжнародні змагання. Серед саме пара джиу-джитсу направлення – це наймасштабніша подія. Це існуюча паралімпіада, яка є найвищого рівня. Треба проявити себе, показати, хто є українці, щоб на п'єдесталі з українським флагом. Только победа, но все равно сердечку не объяснишь, что в принципе готов, в принципе к этому тренировался, готовился, а все равно она так стучит, волнение, ручки потеют, имея за плечом там боевые задачи серьезные и просто волноваться от каких-то соревнований. Перепугу немножко травмировал парня, но я уже извинился, он вроде не обижается. У нього аж очі червоні стали, і він хрипів. Я думаю, ладно, відпущу. І в один момент я подивився на табло, що там вже великий відрив. Та я думаю, закінчу вже сутичку так, як закінчу, та й все. По-перше, це, звичайно ж, Україна, а друге – це моя маленька донечка і дружина. Я вас люблю. Українські ветерани втерли носа професійним досвідченим суперникам з різних країн, завоювавши першість, 2 золоті та 1 срібну медалі.
чтобы я был в Америке, в Техасе и победил здесь местных. Менталитет, сила духа, да, но они были полностью не готовы. Это как поговорка, что сытый голодного не поймет. Вот так вот мы и ехали только за победу. Мы шли на войну уже, в принципе, морально подготавливаясь, осознанно шли, зная, что мы можем даже потерять свою жизнь. Для них это, не знаю, может, обычные соревнования, а для нас це цілая можливість проявити себе, заявити о себе. Та цього всього могло не бути, якби не благодійники, бізнеси, небайдужі ентузіасти, самі ветерани, бо ж вся ця поїздка не державна ініціатива. А було б добре, якби навпаки, адже країна має розвивати інфраструктуру для українських захисників і захисниць. Не тільки джиу-джитсу, і різні інші інклюзивні види спорту потрібно на державному рівні розвивати, тому що в нас дуже багато ветеранів, які через спорт будуть відновлюватися і знаходити себе після поранення в житті. І я скажу, що спорт дуже сильно допомагає ментально і фізично. Військовий з пораненням, да, там, важким, він переможець був до цього, що він там багато зробив для країни, він це розуміє. Але як от зробити людині думку про те, що він переможець от зараз? Жодний реабілітаційний центр, куди ви накупите апарати за 100 тисяч доларів, не вилікують їх душу і не дадуть їм такі емоції. Вони не зроблять їм думку про те, що вони варті набагато більшого, що вони тобто переможці, да, з тим, що вони є. А поки писався цей матеріал, днями п'ятеро українських ветеранів підкорили ще один міжнародний майданчик параджиу-джитсу – Абу-Дабі, здобувши під українським прапором одну золоту та 4 срібні медалі. Аліна Матвійчук, Володимир Коваленко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На цій переможній ноті я з вами прощаюся. Тихої вам ночі, вірте в нашу перемогу. І не забувайте донатити. Слава Україні!